Мої вітання усім телеглядачам Поділля Центр. В ефірі тема. Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, сурдопереклад Ольга Рибак. А говоримо ми сьогодні про те, як зупинити аграрне рейдерство на Хмельниччині і також в Україні. А сьогодні з нами цю тему розкриває Андрій Віталійович Помазанов, радник міністра юстиції, народний депутат України. Доброго дня. Доброго дня. Дуже раді вас вітати у цій студії. Дякую. Ви сьогодні на Хмельниччині з робочим візитом, так, пане Андрій? Так. Сьогодні відбулось чергове засідання оперативного антирейдерського штабу Хмельницької області. Скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз на Україні і в Хмельниччині, зокрема, які вже маємо наслідки роботи, тобто результати? Ну, по-перше, я б хотів би привітати всіх хмельничан. Власне, сьогодні я дійсно з робочим візитом тут на Хмельниччині для того, щоб подивитися, яким чином тут працює і взагалі відбувається робота антирейдерського штабу, яка була ініційована міністром юстиції, підтримана ця робота урядом, зокрема. Хочу сказати, що сьогодні вже не перше засідання відбувалося антирейдерського штабу. Відбувалося воно, як завжди, під головуванням керівника обласної адміністрації, за участі правоохоронних органів і представника прокуратури, і представника поліції, Держгеокадастру. І, зокрема, сьогодні я мав честь бути присутнім на цій нараді і на цьому засіданні антирейдерського штабу. Сьогодні розглядалося також декілька питань, зокрема, три питання, які хвилюють зараз Хмельницьку область. Скажу, що Хмельницькій області ці питання не є настільки складними, як в інших областях. І тому я думаю, що в даному випадку Хмельницька область явно не пасе задніх. І тут ситуація набагато краща, ніж в багатьох інших областях, зокрема, наприклад, як в Херсонській, Рівненській, Кіровоградській, де рейдерство, на жаль, процвітає значно більшими темпами. Сьогодні за результатами роботи антирейдерського штабу ми ухвалили рішення і дали доручення відповідні правоохоронним органам для того, щоб вони розібралися з тими ситуаціями, які є зараз на Хмельниччині, щоб були захищені права громадян і щоб були вчасно зібрані посіви, які були, власне, посіяні відповідні часи. Тому сьогодні ми змогли хоча б елемент, один елемент, одну частичку того захисту надати завдяки роботі цього антирейдерського штабу. Дякую, пане Андрій. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми працюємо для вас у прямому ефірі. Тому, якщо у вас є питання, або ви хочете висловити ваші емоції, телефонуйте. Номера телефонів ви бачите на своїх екранах. А ми продовжуємо нашу розмову. Скажіть все ж таки детальніше, як запрацював цей механізм антирейдерських штабів саме на Хмельниччині? Все насправді дуже просто. Коли міністр юстиції зініціював це питання, а саме створення такого роду антирейдерських штабів, ми всі розуміли, що у нас є аграрна країна, у нас є, на жаль, незважаючи на те, що ми ухвалюємо необхідні законодавчі акти, незважаючи на те, що при Мін'юсті діє спеціальна комісія, яка має повноваження скасувати ті чи інші дії державних реєстраторів, яких по території держави вже дуже багато у зв'язку з децентралізацією, ми розуміли, що випливаються нові і нові такі інструменти для рейдерства. Тому міністром було прийнято рішення про те, щоб ініціювати перед урядом, перед прем'єр-міністром питання створення саме таких антирейдерських штабів. Така ініціатива була підтримана і прем'єр-міністром, і урядом в цілому. І тому було прийнято рішення створити на базі обласних державних адміністрацій під головуванням безпосередньо керівника обласної державної адміністрації таких антирейдерських штабів. В ці штаби входять безпосередньо керівник обласної державної адміністрації, заступником, де де-факто є керівник обласного управління юстиції. Потім туди входять керівник обласної прокуратури і обласної поліції. Також входять представники агросфери, громадських організацій за згодою і, власне, представники Держгеокадастру, які мають доступ до всіх реєстрів земельних ділянок. Сьогодні якраз відбувалося таке засідання, яке є не першим, як я вже говорив, і сьогодні ми розглядали вже конкретні питання, які турбують Хмельниччину. Сьогодні було питання з приводу того, що якраз є певного роду посіви, вони є спірними, спірна земельна ділянка, і є декілька сторін, які, власне, намагаються тим чи іншим шляхом довести, що це ділянка належить їм, посіви належать їм і так далі. Сьогодні ми вирішили це питання шляхом
власне, вказівки правоохоронним органам провести неупереджене розслідування, провести всі необхідні дії для того, щоб, перше, забезпечити права громадян, права фермерів, права аграрних підприємств на те, щоб вони змогли належним чином зібрати врожай. І друге питання, якщо є кримінально карані діяння, розібратися, провести неупереджене розслідування і довести справу до логічного завершення, до судового розгляду і притягнення відповідно винних осіб до відповідальності. Сьогодні голова обласної адміністрації під диригуванням власне керівника юстиції області і за моєї присутності ми зробили таким чином ці рекомендації. І я думаю, що результативність роботи цього антирейдерського штабу, вона точно не заставить себе очікувати, і наступні засідання також будуть давати конкретні результати. Дякую, пане Андрій. Давайте більш конкретніше торкнемося тих питань, які сьогодні були. З приводу товариства «Промінь Поділля», так? Там виникла така ситуація, що навіть правоохоронні органи зараз такому в процесі очікування, оскільки їм потрібні оригінали документів, які, в принципі, реєстратор не надає. Яка тут проблематика? Як це взагалі вирішується? Які сили ще мають бути задіяні до цього процесу, аби не тільки сама ситуація, а ще й покарання винних мали такий наслідок? На жаль, тут дійсно є проблематика, оскільки реєстратор, відповідно до закону, і це, на жаль, є прогалиною законодавчою. Думаю, що ми в законодавчому органі в парламенті будемо ці прогалини перебирати. Реєстратор на даний момент він не зобов'язаний зберігати оригінали тих документів, які подаються на реєстрацію. Він зобов'язаний подивитися, перевірити, так, дійсно, наскільки теж перевіряти. Він просто дивиться, підписи є, оригінали є, він просто їх сканує, робить копії, і, власне, лишаються в матеріалах справи тільки копії. А оригінал, заявник, який приносить на реєстрацію той чи інший об'єкт нерухомості, вони, власне, забирають собі. І тепер правоохоронним органам дійсно дуже важко розібратися, де ж, власне, знаходиться той оригінал, як знайти того заявника, який подавав ці документи і так далі. Тому ця прогалина дійсно існує, і ми будемо з нею розбиратися. В той же час правоохоронні органи сьогодні зауважили, що вони все ж таки будуть намагатися і провести необхідні слідчі дії з цими заявниками. Це і допити, і вилучення оригіналів документів, будуть їх розшукувати. І я особисто мав до них прохання, мав вимогу як депутат, як член парламенту, щоб це розслідування проводилося неупереджено, швидко і максимально ефективно. Оскільки ми сьогодні розуміємо, що якщо один заявник, який приніс гіпотетично підробні документи, і не отримає, якщо буде доведено, що ці документи підробні, і він не отримає за це покарання, то ми побачимо ланцюговий ефект по всій території нашої держави. Всі будуть розуміти, що покарання за це не слідує, і, власне, можна робити таким самим чином. Саме тому сьогодні моєю вимогою було те, щоб розслідування проводилося. Я його беру під особистий контроль, так як і всі інші на території інших областей. Це і Рівненщина, і Херсонщина, Кіровоградщина. Всюди, де ми маємо можливість доступу до роботи антирейдерських штабів, де ми їх відвідуємо, де вже проходить конкретна робота. Ми маємо конкретні звернення конкретно до депутата, до мене в даному випадку. Маю багато звернень вже за результатами поїздок по території держави. Так, власне, і сьогодні за результатами роботи на Хмельниччині маю звернення і вже домовилися з усіма сторонами конфліктів різних, що вони будуть звертатися з усіма своїми проблемами. Я буду допомагати як одній стороні, так і іншій, щоб ми встановили істину, хто насправді правий, хто винен. А правоохоронні органи, я також їм пообіцяв заручитися моєю підтримкою. Я завжди буду допомагати, якщо в них буде виникати проблема з тим, щоб відшукати ті чи інші документи, якщо треба направляти запити, щоб, можливо, швидше хтось реагував. Я завжди готовий їм допомагати і для того, щоб ми, власне, досягли тієї мети, а мети у нас насправді дві. Перше, це недопущення порушення прав фермерів, їхній захист і, власне, покарання тих осіб, які намагаються тим чи іншим чином привласнити врожай, привласнити нерухоме майно, конкретно земельні ділянки, паї і так далі. Тому ми сьогодні захищаємо права і притягнемо до відповідальності тих, хто винен в порушенні цих прав. Після вашої відповіді дуже хочеться трошки відійти від теми і запитати, от ви так намагаєтесь контролювати цей процес, але ви ж поїдете
їздити з Хмельниччини. Хто тут лишиться головний, який буде відповідальний за якість виконання і за швидкість виконання всіх цих робіт? Ну, насправді, у нас по всій території нашої держави, в кожній області є дуже відповідальні представники, це керівники управління юстиції обласних. І у вашій області є доволі професійна людина, яка очолює управління юстиції, тому він лишається тут, він нікуди не їде. Я вам більше скажу, що ми постійно з керівниками юстиції на контакті, якщо потрібна допомога нам їхня і навпаки, ми постійно можемо зв'язатися один з одним, абсолютно в вільному режимі, і якщо треба депутатське звернення, депутатське реагування, депутатська комунікація. Ми завжди готові допомогти один одному. Тому тут лишається відповідальна людина і нікуди ніхто не дівається. Якщо треба приїхати на місце знову, без питань, як тільки непленарний тиждень, я готовий завжди відвідати і вашу область, і будь-яку іншу. Дякую, пане Андрій. Нагадуємо нашим телеглядачам, працюємо для вас у прямому ефірі, тому телефонуйте і задавайте ваші питання. А ми вертаємося до теми. Ті питання, які розглядали сьогодні, виявили також роботу Держгеокадастру, скажімо так, несумлінну. Як ви це прокоментуєте? Насправді, проїжджаючи багатьма областями нашої держави, я неодноразово виявляв факти того, що Держгеокадастр, конкретне керівництво, деякі окремі працівники, не те, що не сумлінно, а фактично іноді вступають в змову з цими рейдерами, надають їм можливість фальсифікувати документи, вносити зміни до реєстру і так далі. Я нагадаю всім телеглядачам, що міністр юстиції ініціював те, щоб об'єднати реєстр Держгеокадастру, реєстрації речових прав на нерухоме майно і таким чином зменшити, власне, цей ризик рейдерських захоплень. Оскільки, коли людина, реєстратор, буде заходити в цей реєстр, вона буде розуміти, кому належить, на якому титулі право власності чи право користування конкретна земельна ділянка. На даному ж етапі у нас таке є неможливе. Ми повинні задавати запити і так далі. Реєстратор на це зараз не уповноважений. Він просто бачить оригінал документу. Він не завірений нотаріально, він ніким не удостовірений, він просто реєструє і все. Коли ж ми зробимо такий крок, на який Держгеокадастр не хоче свідомо йти вже декілька років, коли Мін'юст їм пропонував це питання, вони цього не хочуть робити. Чому? Бо вони роблять маніпуляції, вони роблять махінації, вони фактично є реально в змові з цими рейдерами. Буквально нещодавно, коли я відвідував Рівненську область, я дав завдання і вимога моя була до правоохоронних органів з тим, щоб розібратися, чому, власне, Держгеокадастр таким чином робить документи, що навіть іноді люди, які побували, брали участь в антитерористичній операції, не можуть отримати свої 10 соток, які їм положено по закону. Тобто навіть такі вже цинічні випадки існують по країні. Що ми тоді очікуємо від Держгеокадастру, від його керівництва, коли йде рейдерство в аграрній сфері? Це просто сотні, десятки і тисячі гектарів землі фермерської, яка просто розбазарюється за гроші дрібним злодіям. Тому сьогодні наше завдання стоїть на тому, що ми повинні зібрати всю інформацію про роботу всіх підрозділів Держгеокадастру по всій території нашої держави, акумулювати цю всю інформацію, подати її в уряд, щоб уряд невідкладно прийняв рішення, яким чином діяти в даній ситуації, і щоб і президент, і парламент, і уряд прийняли одне спільне рішення про те, що перше, об'єднати реєстри, друге, всі, хто причетний до рейдерських схем, а ми виявимо на засіданнях антирейдерських штабів таких персон, їх було звільнено, притягнено до відповідальності і на конкурсній основі абсолютно нових людей набрано на такі посади. Тоді, можливо, ми побачимо якісь результати, тоді буде, можливо, на наступний рік менше фактів такого зловживання своїм владним повноваженнями і, власне, можливо, тоді менше буде роботи у антирейдерського штабу. Дякую. У нас є на зв'язку телеглядач. Давайте послухаємо його питання. Добрий вечір. Ви в ефірі. Слухаємо вас. Слухайте, в мене така, от я дивлюся вашу передачу, в мене пропав пай земельний. Документи пропали на пай. Ніяких кінців ніде нікого немає. Дякуємо. Ми почули ваше питання. Наскільки? Дивіться, якраз є аналогічні питання, коли ми виїжджаємо в села, у нас, до речі, в Міністерстві юстиції є така ініціатива, називається «Я маю право», коли представники Міністерства юстиції, представники безоплатної правової допомоги виїжджають безпосередньо в села,
для того, щоб людям, які якраз от звертаються з такими з питаннями, які звертаються з спадковими питаннями і іншими, які не можуть фізично доїхати і проконсультуватися в районі, в місті про суть проблеми, вони також зверталися з аналогічними питаннями. І я вам більше скажу, що ми такі питання вирішували абсолютно на місці. Коли були на зустрічі таких Мін'юста і за моєї присутності, були присутні сільські голови, голова районної адміністрації, ми питання аналогічного характеру вирішили дуже просто. Був сільський голова, йому було доручено моментально знайти всі документи, всю інформацію про паї, які виділялися в цей період часу. І, власне, таким чином ми відразу допомогли людині в тому, що він віднайшов всю документацію, йому все це відновили. Тому я вам раджу звертатися до сільського голови. Якщо це не сільський, то це районна адміністрація. І, власне, вимагати того, щоб вам відновили документи. Тому я думаю, що це питання є вирішуваним. Якщо вам відмовляють в цьому питанні, є область, є район і інші міста, де надають Міністерство юстиції, є підрозділи надання безоплатної вторинної правової допомоги, де вам якісно нададуть консультацію, звертайтесь туди і вам, я думаю, раді будуть допомогти. Дякую. Я думаю, що наш глядач отримав максимум інформації. Хочу нагадати, що всіх, кого є питання, телефонуйте, бачите номер телефону на екрані, задавайте свої питання, поки в нас ще є на це можливість. І давайте торкнемося третього питання, яке сьогодні було не розглянуте, але вислухано. Сьогодні на засіданні штабу був фермер, так, який вже з 2014 року не може вирішити взагалі питання, аби відстояти правду. А як ви прокоментуєте цей випадок? Ну, насправді, той фермер Дзеленецька, здається, фермерство Дзеленецьке, якщо я не помиляюся. Да, Анатолій Анатолійович. Він доволі так емоційно розказував про свою проблематику. Зрозуміло, я після цього засідання антирейдерського штабу, ми мали розмову з прокурором, мали розмову з керівником поліції і з керівником області. Говорили про цю проблематику, мною було вже в неофіційній формі також в усній бесіді дано доручення для того, щоб ми з'ясували, хто ж, власне, винен в тому, що права людини порушуються. Більше того, ми з'ясували, що дійсно вже з 2014 року є факти порушення таких прав, що ведеться кримінальне провадження. І дане питання, дану проблематику можна вирішити виключно в межах кримінального провадження і потім в межах судових процесів. Тому тут має місце реально прояви злочинних дій. Я особисто пообіцяв, що я підготую на основі інформації, яку мені буде надано представником прокуратури і представником Міністерства юстиції області, інформації, я підготую відповідні запити до Генеральної прокуратури. Ми з'ясуємо, хто, яким чином, коли і за чиїм дорученням передавав з Хмельниччини на Рівненщину це кримінальне провадження. А ми знаємо, що його було передано через якісь обставини. З'ясуємо, на якій воно стадії, які там процесуальні дії були вчинені, і коли прийде мені відповідь, я думаю, що я через управління юстиції, ми зв'яжемося з цією людиною і з'ясуємо всі ці обставини. Дякую, я вас проб'ю, пане Андрій, у нас на зв'язку є ще один глядач, давайте послухаємо його питання. Добрий вечір, ви в ефірі. Добрий день, пане Андрію, добрий день. Добрий день. Ви мене чуєте? Так, так, чуємо вас. Дуже рада вас слухати, завжди слухаю з вашою участю в промсі шоу, ви дуже гарний фахівець. Дякую. У мене таке запитання, скажіть, будь ласка, як довго триватиме цей мораторій на землю? Зрозумієте, я вже, ну, жінка така в лісі вже, 54 роки, і от мені би хотілося ту землю продати, я живу в місті вже не в селі, і я так зрозуміла, що поки цей мораторій буде, її роздерибанять, і в нас не буде ні грошей, ні землі. Дякуємо за ваше питання. Отож, пане Андрій. Дякую дуже, по-перше, за компліменти. Дуже приємно таке чути. Ви знаєте, земельне питання і мораторій на землю – це взагалі дуже складне питання. І ви знаєте, що наш парламент розділився майже на навпіл, на два табори. Хто за те, щоб землю продавати, а хто проти того, щоб землю продавати. Одні кричать те, що ми не можемо продавати українську землю, зайдуть іноземці, куплять всю державу, і, власне, тоді ми залишимось фактично на чужій землі. Інші говорять про те, що дійсно от є проблематика така, як у нашого телеглядача,
які дійсно люди отримали паї, вони мають по декілька гектарів цих паїв, не користуються ними, і ними в цей час користуються якраз недобросовісні фермери, які їм просто нічого не платять, і користуються цими паями. І дійсно людина хоче отримати за свій пай, який вона заслужила, який вона заробила за все своє життя і отримала при розформуванні колгоспів, чи за інших обставин, вона хоче його продати, але вона не має на це права. Тому сьогодні вже давно назріло питання земельної реформи, і це не тільки наповнення Держгеокадастру реєстрами, да, повне наповнення всіх земельних ділянок в державі, але й питання щодо продажу. Воно стоїть дуже гостро, але остаточного рішення, на жаль, я вимушений констатувати, що ще немає. Немає ні у парламенту, немає ні у президенту, ні у уряду. І сьогодні я знаю, що урядом розробляється програма, яка буде направлена на те, щоб надати право громадянам, хоча б в таких ситуаціях, як оголосила наша телеглядачка, щоб надати їм право продавати землю. Але я вимушений констатувати, що повинні бути якісь запобіжники, щоб таких людей, звичайних людей, які мають паї, просто ці фермери не здурили. Оскільки ми сьогодні маємо багато фактів, коли фермер приїжджає, обіцяє укласти договір, багато селян його просто не читають, щось підписують. А виявляється, що там якась безоплатна передача на 40 років чи ще на якийсь період часу. І просто людина лишається ні з чим, в судах шансів в неї нема, бо вона навіть їздити туди не може і так далі. Тому сьогодні ми повинні розробити такий чіткий механізм, при якому людина і зможе реалізувати своє право на продаж свого паю, на свого земельного участку, і, власне, буде захищеною з боку держави. Дякую, у нас є ще один глядач. Добрий вечір, ви в ефірі. Вечір вам. Добрий вечір. Чи можете дати відповідь на таке питання? Моя сестра розрахувалася з роботи у зв'язку з тим, що виявилося, що її дитина отримує статус дитини-інваліда. Сестра в той час була одинока мама. І працювала в сфері обслуговування, і вже 0,7 цього паю, 0,7 гектара, її не дали. Закон від 2000 року. Номер 584. Чи маєте відповідь на таке питання? Чому не дали пай? Чому не надали пай? Так. Да. Вона по уходу за дитиною інвалідом розрахувалась і не дали. А це який район? Де ви проживаєте? Красилів. Дивіться, єдине, що тут можна порадити, це звернутися в Красилові. У нас є відповідна служба надання правової допомоги, або в обласне управління юстиції можна звернутися. Там нададуть вичерпну інформацію про те, куди звернутися, хто за це повинен відповідати. І так як ця людина, яка по факту зараз доглядає дитину-інваліда, вона підпадає під категорію, якій повинна бути надана безоплатна вторинна правова допомога, то вам буде надано вичерпну інформацію, як, куди звернутися, і навіть якщо ви звернетесь і вам, не дай Бог, відмовлять, то вся процедура буде організована на якісному рівні. Я вас дуже прошу туди звернутися, вам нададуть всю допомогу. Бо зараз я навіть не можу сказати, що яка ситуація по Красилову і чому, які обставини. Тут повинен надати допомогу якісно фахівець в галузі права. У нас є ще один глядач на зв'язку. Давайте послухаємо його питання. Добрий вечір, ви в ефірі. Слухаємо Добрий вас. Вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, пане депутате, будуть на Верховній Раді рішати насчет перерахування пенсії? І коли пенсіонерам перестануть обіжати? В 16-му році пожимали плечима, чого не виділили в бюджет, куди він дівся, не знаємо. В цьому році пішли на канікули, нічого не сказали, їм такі на осінь. А желудок і здоров'я аптеки просять гроші, а ми сидимо на мінімальних. Дякуємо. Ми зрозуміли ваше питання. Дякуємо. Воно не зовсім стосується нашої теми. Ви хочете щось прокоментувати? Так, ви знаєте, це доволі болюче питання, оскільки пенсіонери – це люди, які заслуговують на гідний відпочинок, на пенсії і дійсно заслуговують на нормальне матеріальне забезпечення. І, на жаль, я вимушений констатувати, що такого, на жаль, в нашій державі поки що немає. У нас є проєкт урядової пенсійної реформи,
У мене, на жаль, є до нього багато зауважень, як то по порядку виходу на пенсію і в тому числі по забезпеченню. Я переконаний, що уряд наш сьогодні якраз працює над тим, щоб збільшити пенсійні надходження кожного громадянина. І думаю, що пенсія буде в цьому році вже вона буде збільшена, перерахована і буде індексовуватися. Але, звичайно, що треба працювати над цим дуже комплексно. І будемо, я думаю, що може цієї осені будемо вже ухвалювати в цілому проєкт пенсійної реформи. І сподіваюся все ж таки, що ті зауваження, які від депутатського корпусу подаються до цього проєкту, а це, зокрема, і збільшення пенсій, і порядку виходу на пенсію, щоб ми не мали такого, що людина буде виходити на пенсію в 70 чи 80 років, а ми знаємо, що середній вік життя – це вже менше, ніж 80 років. Тому думаю, що всі зауваження, якщо будуть враховані, то ми будемо мати цієї осені пенсійну реформу, і президент буде мати змогу вже підписати її. Дякую, але мені все ж таки хочеться повернутися до теми. Ми говорили про Держгеокадастр, про ту взагалі корупційну складову, яка є. Скажіть, чи будуть зроблені якісь такі конкретні кроки для того, аби цю ланку, яка створює саме в цьому аграрному рейдерстві таку ситуацію, що будуть якісь важелі, які конкретно зможуть врегулювати це питання? Ну, по-перше, я хочу сказати, що я не один їжджу по території держави, їздять і мої колеги, і ми вже обговорювали це питання. І я особисто вже направив депутатські звернення за результатами візитів до різних областей на ім'я прем'єр-міністра з конкретними пропозиціями, що якраз те, про що ми і говорили, що треба об'єднати реєстри, про те, що треба повністю оновити кадри і, власне, забрати у Держгеокадастру такого роду вплив, такий важіль таємний фактично, да, коли вони змінюють щось у Держгеокадастрі таким чином, що потім не зрозуміло, хто користувач, хто власник цієї земельної ділянки. І, власне, потім плутанина така, що тільки судові органи просто можуть розібратися. На Хмельниччині дуже багато скандалів було пов'язаних саме з Держгеокадастром. І дивна ситуація, що всі про це знають і до сих пір ніякої... На жаль, от поки не запрацювали антирейдерські штаби, не всі про це навіть знали. Оскільки вже сьогодні, коли ми бачимо результати роботи, і майже в кожному другому випадку, а може і кожному першому випадку, замішані представники Держгеокадастру. Причому вони настільки цинічно це говорять, настільки цинічно інформують про те, що да, там власник є той, а там той, і у того є документи, і у того є документи. Саме тому сьогодні ця ініціатива знайшла результат. Навіть в цьому, що ми виявили погану роботу Держгеокадастру, це теж є результат, оскільки якщо б ми цього не дізналися, а знали б тільки якісь представники в межі області, воно б не дійшло до центру, то ми б, власне, не знали, що відбувається, і не могли б дати висновки нормальні. Сьогодні ми маємо інформацію. Я запустив вже звернення на прем'єр-міністра, в якому описав ситуацію, і попросив прем'єр-міністра, щоб була проведена на всій території України такого роду перевірка роботи власне цих працівників Держгеокадастру. Так само я планую звернутися до всіх правоохоронних органів, які можуть в цьому розбиратися. Це і Генеральна прокуратура, і органи поліції, які будуть, по-перше, намагатися виявити такі порушення і захистити права громадян, в тому числі аграрів. Тому я думаю, що результат вже буде доволі скоро. Дякую, пане Андрію. У нас є ще один глядач, слухач, дзвінок. Слухаємо вас, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Це Сергій Сменицько. Дивіться, в мене таке питання. Я як є учасник АТО, вже от рік як звільнився з армії, і рік ходжу по всім інстанціям земельним, ніде не можу нічого добитися. Всі кажуть, землі немає. Я їх прошу, покажіть, хоч скажіть, де є неоформлена земля. Мене відправляють, та ми нічого не знаємо, мене відправляють в приватні служби. Приватні вам все розкажуть, ми нічого не знаємо. Чи я не знаю, куди мені далі звертатися і що робити. Просто безвихідь вони. Дякуємо за ваше питання, пане Андрій. Дуже дякую. Це якраз те, про що я говорив на початку нашої програми, коли ми говорили про Держгеокадастр. Це якраз та ситуація. Я зіткнувся в двох областях вже з такою ситуацією, коли Держгеокадастр відмовляє представникам, людям, які воювали в зоні антитерористичної операції,
воювали і мають по закону отримати земельну ділянку, вони просто відмовляють або на тій підставі, що начебто землі немає, посилаючись на якусь постанову Кабінету міністрів, незрозуміло про що вона говорить. І друге, вони дають або їх взагалі там на якихось мусоросвалках і ще десь, це ще в кращих випадках. Тому, шановний телеглядач, якщо ви вичерпали всі свої сили вже на те, щоб ходити по цим приватним структурам, на які вас відправляє Держгеокадастр. Я пропоную звертатися два варіанти, а краще одночасно. Це перше. На моє ім'я звернення я моментально реагую на такі речі, оскільки я вже почав війну фактично з Геокадастром, і я звернувся вже до прем'єр-міністра, щоб він роз'яснив, дав роз'яснення всім Держгеокадастрам по території держави, щоб вони не посилалися на такого роду постанову, на які вони посилаються за там про ліміти видачі земельних ділянок, коли це стосується учасників антитерористичної операції. Це перше. Друге, ми звернулися з вимогою, щоб оці всі приватні установи, а ви знаєте, як вони функціонують, приходиш в Держгеокадастр, вони кажуть, ні, з твоїм планом ми нічого не зробимо, бо ну це не цікаво нам. А ти йди туди, заплати 3000, так. Тобі зроблять викопіювання, тобі зроблять план, тобі зроблять все, ну і тоді все буде нормально. Оце якраз є владним безпреділом, про який, до речі, багато хто не знає, а багато хто замовчує. Тому цей безпреділ треба просто зупиняти. І моє звернення вже пішло на прем'єр-міністра, тому я думаю, що найближчим часом я отримую відповідь. А щодо конкретного випадку, я всіх закликаю просто звертатися конкретно до мене, надавати копії документів відмов, якщо вони такі є. Навіть якщо немає, все одно зверніться і скажіть, коли ви ходили, до кого, хто вам відмовив з прізвищами, і все. І все буде зроблено. Я переконаний, що після мого звернення вимоги закону будуть виконані. Дякую. Ще таке питання з приводу все ж таки антирейдерських оперативних штабів. Зазначено, що діяльність має ще полягати в тому, щоб максимально на випередження працювати. Які дії ви плануєте зараз запустити, щоб саме на випередження, крім Держгеокадастру, працювали саме ці штаби? Ну, по-перше, ми вже стикаємося з багатьма недоліками навіть того нового законодавства, да, і навіть про те, що ми сьогодні говорили, що не зберігаються копії оригінали документів. Я думаю, що перш за все це на випередження ми працюємо в першому випадку. Це забезпечення прав фермерів для того, щоб вони могли все ж таки зібрати свій врожай, а не після постфактум вже гралися в судові спори з контрагентами. Це перше. Друге, ми будемо ініціювати відповідні за результатом роботи, коли закінчать роботу антирейдерські штаби, ми проаналізуємо всі нюанси, недоліків законодавства, всі нові прояви рейдерства, які були виявлені, всі ці недоліки, і будемо вносити відповідні зміни до законодавства. І третє, звичайно, що ми будемо працювати з іншими органами. Знаємо, що ми вже Міністерство юстиції вже об'єднало реєстри з Міністерством внутрішніх справ. Тепер робота саме по об'єднанню всіх інших реєстрів з іншими органами. Тому, власне, оце три напрямки, які, я думаю, будуть перспективними, в перспективі ми будемо мати ще зменшення рівня рейдерства в нашій державі. А в нас ще є один дзвінок. Давайте запитаємо нашого телеглядача, яке в нього питання. Здравствуйте, мене звуть Петр. От мене інтересує такий вопрос. Якщо в зв'язку з інвалідністю немає робочого повного стажу, то як буде це переначислення пенсій? Ну, ви самі розумієте, що ввиду того, що случилася та інвалідність і став нетрудоспособним, то як буде за це виглядати? Ми зрозуміли ваше питання. Дуже дякуємо, що ви його буквально пару слів, якщо хочете. Ну, пару слів, я повторюсь, вимушений повторитися, оскільки у нас є реально зараз держава створила центр надання правової допомоги. Центр консультування, який безкоштовно абсолютно таким категоріям громадян надає повну вичерпну інформацію про те, як, де, коли і які документи потрібні для того, щоб, власне, вирішити конкретну проблему, конкретну ситуацію конкретного громадянина. Тому я вас закликаю звернутися до, якщо важко знайти центр безоплатної правової допомоги, звернутися в обласне управління юстиції, вам нададуть вичерпну інформацію, де знаходяться ці центри безоплатної вторинної правової допомоги, звернутися туди. Там, я вас переконую, працюють професійні адвокати, яким заробітну плату
платить держава, і вони абсолютно на професійних основах розкажуть, покажуть і допоможуть звернутися туди, де вам власне перерахують вашу пенсію, якщо є на те підстави. Тому я вас прошу звертатися туди, це реально якісна допомога. У нас буквально одна хвилина до кінця ефіру. Хочу задати ще таке питання, чи антирейдерські ці оперативні штаби, вони мають засідати майже кожних два тижні, так, і активно працювати. Чи вони будуть відкриті для преси та фермерів, які захочуть прийти? Звичайно, вони, я взагалі кажу, що вони є публічними, оскільки ми з самого початку запрошували туди і громадські організації, будь-які фермерські організації, які мають бажання долучитися до цієї роботи, розказати проблематику, яка є в області, яка є в районі, в селі і так далі, в кожного конкретного фермера. І буквально сьогодні ми з візитом їздили в Красилівський район до одного фермера, який є громадянином Німеччини, який вже більше 10 років проживає на території Хмельниччини і, власне, вкладає інвестиції, розвиває і села, і дає робочі місця. Вже більше 100 людей працює у нього. Ми сьогодні з ним поспілкувалися, він розказав нам, як він розвиває свій бізнес, які в нього є перешкоди, які в нього є умови для того, щоб це робити. І ми, і його, і всіх будь-яких фермерів, будь-яких представників засобів масової інформації запрошуємо на наше засідання для того, щоб і ЗМІ, і фермери доносили інформацію, що перше, уряд, обласна влада, районна влада готові співпрацювати, готові повністю вирішувати як медіатор фактично кожну проблематику, яка виникає в області чи в районі, і, власне, висвітлювати цю інформацію. І результатом якраз, коли закінчаться всі ці період жнив, коли ми зберемо в Україні урожай, ми будемо підсумовувати результати роботи. І я думаю, що також запросимо засоби масової інформації, щоб ви зрозуміли, чим займалися антирейдерські штаби, які результати роботи і що ми плануємо на наступний рік вже зробити за результатами цієї роботи. Дякую, пане Андрію. Дякую, що завітали вам сьогодні до нас у студію за таку об'ємну інформацію. І дякуємо також нашим телеглядачам за увагу, за те, що були сьогодні з нами. На сьогодні все. До наступних зустрічей на каналі «Поділля Центр».